звільняє Україну від вибухонебезпечних предметів, знімається у відеоуроках про мінну небезпеку, їздить до дітей та поранених у шпиталі та підтримує бойовий дух українців. А ще на його рахунку безліч нагород. Сьогодні свій третій день народження святкує талісман чернігівських рятувальників «Пес-сапер Патрон». Вітаємо наймилішого шукача вибухонебезпечних предметів та дякуємо за допомогу нашим надзвичайникам. А що дніпряни побажають нашому маленькому герою, зараз дізнаємось. Що ви йому можете побажати? Знаю, хто такий, бо весь мій медіапростір ним заповнений. Зараз так багато такої породи собак бігає круги. Бажаємо здоров'я, щоб він був веселий, щасливий, бігав, гавкав і не кусався. Україні потрібні такі герої? Звичайно, дуже багато. Чим більше, тим краще. Бажаємо йому здоров'я, щоб він служив на славу Україні. Щоб я йому побажала сили та наснаги, щоб не хворів і допомагав нашим воєнним у їхній нелегкій справі. Хорошої роботи і хорошого відношення к ньому. Це дух нації, всі радуються, що у нас є такі помічники. Це нормально. Щоб його дуже смачно годували, і це, напевно, саме буде найкраще. Побажання. Здоров'я собачці. Що ми можемо зараз один одному побажати? Тільки мира і перемоги. І щоб він прожив своє щасливе собаче життя. А ви вважаєте його вклад цінним в Україну? Я вважаю, що будь-який вклад цінний, звісно ж. І коли він так багато зробив, він і завдяки своєму хазяїнові, звісно ж. Я хочу побажати, щоб ти знаходив якомога більше вибухонебезпечних предметів і приносив тільки щастя. О, це мій улюбленець, я просто не розчула. Побажати йому здоров'я, довгого життя, сказати йому величезне дяку. Я знаю, що він розмінує дуже багато чого, і він наш герой. Я знаю, що у нас насправді багато таких собак, як він. Побажати побільше допомагати на медалі, щоб в нього вистачало сили на це, натхнення, як у пса. Вітаю патрона з днем народження. Нехай і далі боронить нашу землю. Я бажаю патрону менше роботи. Міцного здоров'я, так як він нам ще необхідний, десь років 5 або 10 точно країні. І побажали дуже смачненьких лакомств, які йому подарують батьки його або хазяєва. Класно, якщо діти будуть знати саме таких героїв, а не суперменів. Миру, добра, злагоди, всього самого найкращого. Здоров'я і подяку за те, що він підтримує український народ у цей важкий час. Я дивлюсь його інстаграм-сторінку, і мені дуже подобається його контент. З днем народження, патрон!